Дуже дякую вам, вашій команді, що ви тут. Важливий сигнал, що ви не тільки нас підтримуєте в Європейському Союзі, а що ви ніколи не боїтесь, і тому ви тут в Україні. Ви знаєте, у нас важлива зустріч, що це дуже важливо напередодні нашого саміту Україна-ЄС, який відбудеться на початку лютого. І я думаю, що було б принципово важливо зазначити деякі пріоритети, які є в нашому житті, а воно вже не окреме. Хоч ми і боремось за незалежність, але при цьому ми не хочемо бути незалежними від Європейського Союзу. І бачимо себе в Європейському Союзі всередині друзів, партнерів, з якими у нас реально спільні цінності, з якими, якщо чесно, і боремось. Боремось разом. І я думаю, що треба зосередитись на речах не абстрактних, а дуже важливих, предметних речах сьогодення. Сьогодні у нас є важливі виклики. Я би, якщо ви не проти, зосередився на енергетичному виклики. В найближчий час ми бачимо можливість Російської Федерації атакувати Україну балістичними ракетами і дронами. Ми бачимо принаймні 350-400 іранських дронів іранського виробництва, які вони будуть застосовувати. Ми розуміємо, що вся їх хитрість в тому, що кількість балістичних ракет у них зменшується можливість. Ми цей період, я вважаю, пройшли, витримали, але період зими ми ще не пройшли. Тому сьогодні, коли ми захищаємо нашу енергетику, і захищаємо разом з Європейським Союзом, тому що і Шарль Мішель, і Урсула фон дер Ляєн, і дійсно лідери Європейського Союзу допомагають нам з генераторами, трансформаторами, дійсно з цією альтернативою зруйнованого або підірваного російськими окупантами еквіпменту. Да? Це важлива річ. Але ми сьогодні повинні вже зробити висновки, яка повинна бути генерація в Україні, яка повинна бути незалежна генерація енергетики в Європі на майбутнє. Тому що цю війну ми переможемо, але сусідство з Росією залишиться. І тому Європейський Союз повинен бути незалежним від будь-яких сусідів або негараздів. І тут ми бачимо себе як надійного партнера. І партнера саме з зеленої енергетики. Я нещодавно виступав в Верховній Раді України. Ми пробуємо вочевидь зрозумілі висновки, що децентралізація енергетики – те, що ми бачимо, безпечність, зелена енергетика. І тут Україна пропонує Європейському Союзу, ми готові бути таким нормальним, зрозумілим, гарантованим партнером по виробництву водню. Ми готові бути хабом для цього виробництва. У нас для цього все є. Є територія, є можливості, є люди, є бажання бути в Європейському Союзі, і ми там будемо. Є у нас вже електромережа, до якої ми доєднані. Це говорить про те, що ми вже бачимо одне одного разом. І не вистачає, мені здається, спільної команди, яка би працювала над тим, щоб імпортувати технології в Україну. Нам імпортувати, а Європейському Союзу експортувати гроші і технології. І мені здається, що в цьому і полягає головний напрямок розвитку безпечної чистої енергетики для України. Це правда, що ми думаємо для України, але ми при цьому думаємо і про країни Європейського Союзу. Це ось перша актуальна ситуація. Друге, на що б я хотів би звернути вашу увагу, знов-таки електроенергія через те, що були завдані удари, ми використовували більше газу, ми також, на жаль, була окупована найбільша наша атомна електростанція, да, генеруючи блоки електрики, ми, на жаль, повинні експортувати електрику дешеву в Європейський Союз, допомагати друзям, партнерам, а ми навпаки зараз маємо великий дефіцит через російські удари. І тут імпорт. І тут ми звертаємось до Європейського Союзу, щоб нам допомогли з
імпортом електрики. Третя історія, ну, для нас є амбітною і дуже важливою – членство в Європейському Союзі. І ми про це будемо говорити. Всі 7 рекомендацій, які були надані країнами ЄС, Європейським Союзом, нам, ми йдемо дуже швидко. Всі законопроекти, майже всі, ми проголосували в Верховній Раді України, незважаючи на військовий час. Це говорить про те, що для нас це мотивація. А для мене, як для президента, це найбільша мотивація для наших військових, що є найголовнішим, тому що серед мотивацій незалежність України і майбутнє в Європейському Союзі. І тому це дуже важливі речі, які мотивують. І, напевне, останнє – це як ми можемо ще посилити санкційний тиск, як ми можемо ще працювати, з ким ми повинні сильніше працювати, щоб пауз між стратегією щодо припинення війни економікою, от щоб пауз в цій стратегії Європейського Союзу, щоб їх не було. Для нас це дуже важливо, бо санкції – це така зброя, і я вважаю, що вона потужна. Вона не завжди, як звичайна зброя, яка на полі бою, не завжди одразу показує результат, але я впевнений, що це така стратегічна зброя.